3422 хворих на цукровий діабет стоять на обліку у Тернопільській міській комунальній лікарні номер 2. 573 з них регулярно отримують інсулін. Щороку хворих на діабет більшає, кажуть лікарі. Виявити його ранню стадію без діагностики практично неможливо, адже на початках людину нічого не турбує і ніяких ознак хвороби нема. Не завжди на ранніх стадіях хворі можуть відчути там спрагу, сухість в роті, почащений сечопуск, похудання, зуд шкірних покривів. Тому тут в тому плані ми активно обстежуємо осіб з групами ризиками. Тобто це особи, які мають надлишкову масу тіла, особи, які мають в анамнезі артеріальну гіпертензію, ішемічну хворобу серця, підвищений рівень холестерину, жінки, які страждають полікістозом яєчників, родичі хворих на цукровий діабет, також особи, жінки, які, в яких були пологи великим плодом, це плід понад 4 кілограми. Цукровий діабет – це захворювання, основна ознака якого – стійке підвищення рівня глюкози у крові. А викликане воно нестачею або виключенням з обмінних процесів організму – гормону інсуліну. Причин виникнення цукрового діабету може бути багато, кажуть медики. Нечутливість клітин до інсуліну у зв'язку із надмірною жировою тканиною призводить до того, що десь запас інсуліну вичерпується і тоді виникає відносний дефіцит інсуліну. Тобто це є надлишкова маса тіла і відповідно різні стресові ситуації, перенесена тяжка вірусна інфекція також може призводити до того, що клітини підшлункової залози руйнуються частково. Оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 200 мільйонів людей у світі хворі на цукровий діабет. А без належного втручання до 2030 року ця кількість може подвоїтися. За офіційною статистикою, в Україні близько 1 мільйона 300 тисяч хворих на діабет. Раніше казали, що вагітність і цукровий діабет – це несумісні речі. І не дозволяли, ще років 20 назад не дозволяли жінкам вагітніти. На сьогоднішній день у нас цього, тільки за цей рік народило 5 жінок з хворих на цукровий діабет, ту чи іншу форму цукрового діабету. Дуже важливо виявити діабет на ранній стадії. Саме з цією метою у Тернопільській міській комунальній лікарні номер 2 проводять акцію. 16 листопада усі охочі матимуть змогу обстежитись на цукровий діабет. Жодних документів при цьому пред'являти не потрібно. Ми проводимо таку акцію, як для того, щоб людина могла знайти вільних собі 5 хвилин і прийти здати і оприділити, щоб знати, який рівень їхнього. Це незалежно від віку, незалежно від статі, незалежно від того, єдина умова, що не треба їсти перед здачею крові. Аналіз крові робитимуть із 8-ї години ранку у поліклініці номер 2, що на вулиці Купчинського, 14 у Тернополі. А вже до обіду можна буде отримати результат.